Привіт, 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 геймери! З вами Грінлунд, і сьогодні ми пограємо Черепашки-ніндзя Легенди, і з босами відправляється битися тигричий кіготь, Tiger Claw, TC називають його в оригінальній версії мультфільму, маю на увазі з англійською озвучкою. І TC у нас відправляється проти Фунгуса Хумунгуса. В першу чергу граємо ми на другому прискоренні, тому що босів багато, а часу у нас недостатньо для того, щоб передивлятися нон-стоп на одиничці. Одразу ж попрошу вас написати в коментарях персонажа, якого ви вважаєте достойним іти битися з босами наступного разу. В нас окремі вже персонажі билися, хто дивиться, той знає, а багато персонажів ще не відправлялись на бійку з босами. Зокрема, я можу порекомендувати Супер Шредера, Кейсі Джонса, Мутагеноїда можемо спробувати, або на ваш вибір пишіть, але бажано брати персонажа, в якого є масова атака, хоча б одна, тому що Майк Ніківським, наприклад, битись проти босів, це буде мучення. Буде дуже довго займати в нас часу перемога оцих перших двох хвиль, які представлені різними не особливо сильними персонажами, але якщо немає масової атаки, як от в Tiger Claw, в тигрячого кігтя є масова атака, він робить цей постріл з пістолета свого вогняного, один в нього заморозний пістолет, другий в нього такий якийсь лазерний, такими плазменними і якимись густками він стріляє і відповідно вражає наших суперників. І також в коментарях ви можете писати прогноз, на вашу думку, чи TC наш тигрячий кіготь зможе перемогти всіх босів, враховуючи, що його вже досить сильно поранили, коли він прийшов до Фунгуса, до нашого любого мухоморчика, то певні сумніви в мене є. Я зазвичай оптимістично дивлюся на це. Зараз ми його заморозимо на один хід і одразу ж дістанемо мачете величезний, зріжемо грибочок. Tiger Claw, як ніхто, підходить для того, щоб перемагати гриби. У нього є велетенське мачете. І за допомогою цього мачете він може рубати нашого грибочка і перемагати його таким чином. Далі в нас восьмий раунд. І в восьмому раунді в нас Кренк-Ходок проти нас буде змагатися. І ми також будемо намагатися його перемогти. Маю я сумнів, що Tiger Claw переможе Трага і Гранітора. Маю я сумнів, що Tiger Claw переможе Кренк-Прайма. Ну, а Ходока і Саб-Прайма мали б ми перемагати. Ось нас заморозив Кренжик маленький на якомусь своєму ховердроні. І отримуємо ми поки що атаки наших суперників. Біотроїд, якого я називаю Дупостріл, трішки пальнув в тигричого, а тигричий футбота тим часом рубає. І бачите, масова атака TC не така сильна, як хотілося б, тому що він не виносить всіх наших суперників з одного пострілу і доводиться нам добивати їх звичайними атаками або ж тими додатковими суператаками. І що? І за цей час нам суперник забирає трішки наших одиниць здоров'я. Але відновлюється масово на той момент. І бачите, двох він масово вольнув, а тут йому Маузер понизив силу атаки. Але в нас в суперників понижений захист. І в Tiger Claw включилась здача. Дає він здачі, дає він у відповідь ударчик, і добираємося ми до смітника, і чомусь серед сміття заховався Кренк-Ходок. Підіймається він високо над нашим персонажем, але ми одразу ж використовуємо заморозку, вона, враховуючи, що в нас сила атаки понижена, сильно не з'їдає в Кренга життя, але
третину десь забирає, мачет забирає ще більшу половину і залишається нам один ударчик, ось він. І в нас вже дві перемоги, двійко босів вже злягло після атаки тигричого кігтя. Це круто, міг тигричий і програти, але він дуже впевнено крокує далі. Зараз буде для нього одне з найскладніших випробувань, це будуть Трак та Гранітор, Rock Soldiers, Кам'яні солдати. І ось вони, перед ними, звісно ж, дві хвилі буде інших різних посіпак Кренк Прайма, яких ми намагаємося все ж таки одним пострілом рубанути, але не завжди в нас це виходить, як і цього разу, тільки один Кренк постраждав. І решту ми будемо добивати звичайними нашими атаками, двома тигрячими лапами. Він гамселить суперника і досягає успіху. На жаль, в тигрячого немає пасивки лікування. Оця пасивка в нього, ви знаєте, я навіть не знаю, що пасивка в нього означає. Завжди... Він готовий, тобто здача в нього пасивка, от вона виникає. А оця інша пасивка, це вона його не лікує, на жаль. Так, що, з кого почнемо? А в нас масова, до речі, перезарядилась. І масова, нам була би добра масова на Трага і Гранітора. Наша масова понижує захист супернику. І це був би шанс. Але чому в нас мало шансів проти Трага і Гранітора? То тому що поранили вже Тайга Клоя, в нього немає лікування. І персонажі одинаки, які один на один виходять битись з босами, які не мають лікування, вони приречені з сильними босами на програш. Тому що зараз, як блюване Гранітор своєю лавою або Траг заморозить нас, і все, і там дуже сильний у них виходить цей ударчик, і одразу ж тигричому буде кирдик. Так, що, друзі, заморозим його? Хоча б одного заморозим. Так, морознули. Другий буде, ой, він у нас зразу льодом, і фух, хоч одного вб'ємо. Ні, не вб'ємо, і TC... Як то кажуть, not a chance, без шансів він виявився проти Трага і Гранітора. Ну, ми з вами підозрювали, правда ж? Ми підозрювали, що тигричий кіготь не зможе здолати цих двох кремезних дядьків. Хто здолав? Рав здолав? Не пам'ятаю. Тут, до речі, хілери серед цих кренгів є, зараз вони будуть лікуватися. І цей бій затягнеться. От подивіться, що він робить, цей кренг. Він полікував всіх своїх кумплів, всіх своїх колег, і доводиться нам використовувати нашу надпотужну зброю пістолетом заморозним краще. Виходить у тигра мочити кренгів, подивимося, як мачет спрацює. Мачет спрацював супер, ще й отруїв одного з кренжиків, і він на наступному ході він... помер таки. Бачите, хід думок не дав мені закінчити той кренг, що його полікував. Його полікували, а він все одно помер. Отруєння від мачете тигричого кігтя було досить сильне. І зараз у нас увімкнулася здача. Досить доречно. Будемо давати кожному з цих кренгів у відповідь ударчик. Цього кренга ми доб'ємо. І цього кренга ми доб'ємо. І зараз масовою лупанем наступних наших суперників. Наступну хвильку невеличку. Отак. Па-бух. Дивіться, двох дупострілів ми лупанули. Це непоганий результат. Я би сказав так, це непоганий результат. І що? І дуже недобре. Понизили нам захист і будуть нас добивати, але наша задача перемогти Кренкса Прайма, а подивіться, наскільки сильно нам завдають шкоди звичайні кренк-дроїди. Ну що, Ірмочко, раз на раз вискочимо? Ну давай, зараз я тобі накидаю тобі
повну торбу пирогів тримай. Опа, заморозили. Ти постривай, постривай мачетом, мачетом, мочи її мачетом, тайгер. І дивіться, не сильно, і може вона нас вбити. Ху, промахнулась, і ще разочок. Оце тепер, ух, ви бачили? Ви бачили все самі. Там, ну, буквально одного ударчика не вистачило. Поки що 2-2. І як ви думаєте, чи зможе тигрячий перемогти Кренк Прайма? Я підозрюю, що не зможе. Ми бажаємо йому успіху. Це класний лиходій. Він не тільки є персонажем мультика 2012 року. Ми Маузера заберемо в першу чергу, тому що вони ж лікують, а ми своєю масовою їх всіх не зможемо перемогти. Тому будемо використовувати суператаки для того, щоб вибивати наших суперників. Одразу ж буде Кренг лікувати. І досить добре він лікує. Подивіться, скільки здоров'я повертає Біотроїду. І Біотроїд вже може знову битися. Доводиться нам ось таким чином атакувати. І включилася здача. Отримуй подачу. Це ще не лікував. Ну що ж, далі можна масово застосовувати. Або прибережемо масову для наступної хвилі. Ну, давайте прибережемо. Зараз збережемо масову собі. А цих кренгів-лікувальників будемо добивати звичайними атаками. Чому не включається здача? Не знаю. Було б непогано, якщо б вона включилась. І в нас всі атаки відновлено. Оу, я думав, що я його доб'ю. Вже я налаштовувався на наступну хвилю, але цей Кренг виявився досить крутим чуваком. Наступна хвиля. Ми масовою будемо їх лупити. Тут немає в них лікувальників. У 2 з 5 завалив ТІСІ. І інші потрошечки забирають в нас здоров'я. Це зовсім нам не потрібно. Нам потрібно з максимумом здоров'я вийти на Кренг Прайма, тому що це все ж таки самий великий бос в грі. І ось здачу даємо і зразу забігаємо на Кренг Прайма. Бійка в нас на даху будинка відбувається. Кренг Прайм велетенський і бачимо ми лише його голову і частину тіла такого змієподібного і його довгі мацаки. Бац! Заморозили, небагато життя забрали. І він промазав, а ми його мачете підріжемо. І дивіться, не працює на нього отрута, але він промахується. І це мене тішить. Ух, попав. Попав, і ми масово його знизимо йому. Ага, як класно. Що, зашмаркався? Коронавірус маєш? Так, чуваче, а ну тигр, наваляй йому. Ще один удар, друзі, і ми зараз будемо давати здачу і переможемо Кренг Прайма. Тигр перемагає Кренг Прайма. І ми виходимо на рахунок 3-2, ми перемагаємо босів, і це мега круто. Мені сподобалось, Тайгер Кло не розчарував мене. Ми могли і Сабпрайма перемогти, я думаю, якщо переграти, то можна перемогти Сабпрайма. Звісно ж, ніхто цього робити не збирається, результат є результат, але з результатом 3-2 тигрячий кіготь не залишився якимось лузером, аутсайдером. Він виявився переможцем, він переміг в босів по рахунку. Тому вітаємо його з цією перемогою. Можемо подивитись, які варіанти. Армагон може ще відправлятися. Усагі, Леонардо і Рафаель вже ходили. Нейтралайзер може відправлятися. Супершредер. Кейсі Джонс, Рокстеді, ну таке, в нього є масово, але він дуже повільний чувак, йому всі будуть наварювати. Шредер вже ходив, Крен вже ходив, Шредер класичний, також ходив, подивіться по відосах. Так, решта, класичні черепашки, ті, хто мають масові атаки, Бакстер Стокман, дуже круто може піти, Піца Фейс, дивіться, хто вам подобається, того і вибирайте, і обов'язково напишіть про це в коментарях, тому що, власне, завдяки вашим коментарям вибирається наступний персонаж для гри, для бійки з босами. А на сьогодні, друзі, це все. З вами, як завжди, був Грінланд.
Кавабанга, чуваки. Ой, не забувайте поставити свій черепашчий лайк. Ледь не забув я сказати це. Я це сказав, ви це зробили. Все, кавабанга, чуваки, бувайте.